Загальноосвітні школи Красного Лиману до навчального року готові. Підсумки цієї роботи підвели на серпневій педагогічній конференції. В загальноосвітній школі номер 2, окрім загальної підготовки, замінені ще всі меблеві комплекти. Ця школа отримає також новий автобус для перевезення учнів. Ці позитивні зміни – результат діяльності Сергія Клюєва, кандидата у народні депутати України. Саме він підтримує Красний Лиман вже більше 10 років. Огромне спасибо. Зараз вот этот автобус школьный нам был сегодня подарен, тоже решение проблемы. Потому что у нас два рейса. В нашу школу приезжают из 4 сел, это два рейса. И один рейс нас закрывал автобус рейсовый, что очень неудобно и незаконно. Огромное спасибо Сергею Петровичу, который я лично знаю. И знаю уже, так скажем, брат его знает чуть дольше. Поэтому дай Бог им здоровья, чтобы он пообещал, что программа не заканчивается. И мы еще будем выходить на гранты. Нам есть еще что попросить. Друга загальноосвітня школа не єдина змінилася до нового навчального року. Окрім шкіл, завдяки ініціативі Сергія Клюєва відремонтовані 37 об'єктів соціальної сфери. В навчальних закладах окрема увага приділяється спорту. В цьому році Краснолиманська гімназія отримала від Сергія Клюєва новий гімнастичний комплекс. От сьогодні у нас реорганізовується, реконструюється спортивний комплекс в школі. Ми спортивну площадку робимо більш сучасною. И Сергей Петрович помог нам с гимнастическим оборудованием. Буквально сегодня-завтра мы его получим. И, может быть, даже к 1 сентябрю мы этот комплекс смонтируем. Для Сергія Клюєва така увага до соціальної сфери і саме до навчальних закладів цілком обґрунтована. Його мама тривалий час працювала вчителем початкової школи. Я дуже радий присутствувати серед такого великого кількості вчителів. І як ученик завжди испытываю мандраж перед учителем. Это, наверное, всегда так было, так будет. Ну, так мы воспитывались в уважении к учителю. Моя мама, в общем-то, она более 30 лет проработала учителем младших классов. Кстати, жена тоже педагог, воспитатель в детском саду. Так что я знаю, каково работать учителем, в общем-то, изнутри. Сергієм Клюєвим для краснолиманців зроблено вже багато. Але, за слів кандидата, на цьому він не зупиниться. Місто отримає ще немало інвестицій. Вчора зустрічався з Ніколаєм Яновичем із міністром фінансів. Договорили, що в 2013 році ми теж вложили в бюджет 2013 року суму еквівалентну, десь таку ж, як і в цьому році. Це около 105-110 мільйонів. А то, что касается Красного Лимана, я надеюсь, что долю Красного Лимана мы сможем по сравнению с 2012 годом увеличить в 2013 году. Підсумкова педагогічна конференція, участь якій взяв Сергій Клюєв, закінчилася на мажорній ноті. Вчителі, які працюють з обдарованими дітьми, отримали привітальні грамоти та подарунки з побажаннями наснаги і сил в новому навчальному році.